25 лютого. Сьогодні в календарях церква згадує святого преподобного Мелетія, архієпископа Антіохійського. Про святого Мелетія святий Григорій Богослов пише так. Був то найпобожніший єпископ, простий, щирих звичаїв, повний Бога, лагідний, мужній і скромний. Мелетій означає «старанний». Походив він із міста Мелетина в Малій Вірменії. Був єпископом Севастії, а згодом Верії в Сирії. А 360 року його покликав імператор Констанцій за волею зібраних в Антіохії єпископів на архієпископа Антіохії. Святий Мелетій, зайнявши архієпископський престол, рішуче виступав проти єресі і став найгарячішим оборонцем святої віри. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо, як святий Григорій описує лагідним словом цього святого. Навчимося і ми собі відбудовувати ті чесноти добрі, які Господь Бог хоче бачити в нашому серці. І навчимося ділитися тими дарами з нашими ближніми.